Подолали тисячі кілометрів, аби підкорити водну стихію у Кам'янському. У місті пройшов відкритий чемпіонат із плавання. Дуже було добре, я рад, що потрапив сюди. Вірю у всіх, хто буде ще плити. Всі тут працюють, всі дуже стараються і всі хочуть змагатися і виграти. Хочу виповнити перший юношеський, це мої не перші змагання. А в цьому басейні це перше змагання. У нас басейн 25 метрів, не 50, тобто тут легше, тут по прямій. Юні плавці долали дистанцію 50 та 100 метрів батерфляєм, брасом, на спині та у вільному стилі. Що пропливали 50 метрів вільним стилем. Результатом доволі. Я теж доволі. Дуже довго готувалися. Та ми всі весь час готуємось, нас тренер готує постійно. Це не перші наші змагання, і не другі, та й не треті. Вже не перший рік ми сюди приїжджаємо. Нам все дуже подобається, як організовано тут, які нагороди ми отримуємо. Загалом на змагання з'їхалися юні спортсмени з 11 міст України, а саме з Київської, Одеської, Харківської, Полтавської та Дніпропетровської областей. Навіть з Хмельницького приїхала команда 13 чоловік. Навіть 1000 кілометрів приїхали, щоб прийняти участь у цих змаганнях. Вони дуже зручні, тому що через тиждень у Броварах буде чемпіонат України. І дітям потрібна така велика вода. У них в містах, де немає такого великого басейну, вони приїжджають до нас і змагаються з задоволенням. Змагалися за першість понад 200 спортсменів. Наймолодшому плавцю 6 років, а найстаршому – 17. Для нашого міста велика честь приймати 210 спортсменів з різних куточків України. Багато з вас – це майбутні чемпіони, призери міжнародних змагань, олімпійські призери. Ми дякуємо за те, що ви приїхали до нашого міста. Я бажаю сьогодні всім гарних вражень, гарних результатів. У Кам'янському юних спортсменів намагаються всіляко підтримувати, запевняє начальник міського управління молоді та спорту. У нас в місті на сьогоднішній день федерація налічує 11 тренерів з плавання, які тренують на постійній основі майже 800 дітей наших спортсменів. У міськраді додають, цьогоріч шестеро найкращих плавців Кам'янського отримали спортивні стипендії. Антоніна Чайко, Ніколь Савченко та Юлія Карнаух. OFP News, телеканал «Відкритий».